Вишиті орнаменти 1700 року. Жителька Київщини Ніна Федірко відроджує унікальну техніку вишивки. Давніми візерунками оздоблює полотна, сорочки і килими. Знають її роботи далеко за межами України. Анастасія Старовойт познайомилася з майстриною. Благослови всіх входящих в цей дом, окрилі всіх, хто виходить з нього, і дай мир навіки всім, хто в ньому остається. Цими словами Ніна Іванівна зустрічає кожного гостя у своїй оселі, яка радше схожа на музей вишивки. Сотні полотен, ікон, рушників та вишитих сорочок. І це лише частина. За своє життя Ніна Іванівна вишила тисячі робіт. Частина робіт знаходиться на моїй малій батьківщині у Веприку Чернігівської області, де я народилася. Частина пішла за кордон. До речі, весільні рушники пішли в Китай, Малайзію, Болгарію, Румунію. Польща, Канада, в Ленінград пішли, у Львів. У доробку майстрині 180 технік вишивання. Зубці, козлики, обманка, солов'їні вічка, смарічка, вівсик, верхоплут – усіх не злічити. Особлива гордість – мережки. Крім того, Ніна Іванівна – єдина, хто знає забуті техніки, яким вже кілька століть. Це з альбома випуску 1700 року. 1700-го – це десь 16-те, 15-те, 17-те століття. Це давні візерунки. Там взагалі цікаво робиться з такими переливами. Наприклад, листок з таким переливом, не наче чорний кольор, а кажеться, наче сірий, або ось візьміть отой. Там тільки два кольори, а кажеться, що там дуже багато кольорів. Грошей за свої роботи майстриня не бере, часто просто дарує. Особливо вишиванку, адже вважає, що вона має бути в кожного українця. А весільні рушники Ніни Іванівни – ціла історія для кожної пари. Я їх ставлю на зелену дорогу життя. Зелена. Тут червоного кольору нема. Зупинятися на життєвій дорозі не можна. Але трошки є жовтого, вкраплення жовтого. Жовтий кольор означає, у житті бувають всякі перешкоди. Все може помішати, але не треба зупинятися, а йти вперед. За понад 60 років безперервної роботи над вишивкою Ніна Іванівна має десятки винагород і звання заслуженої майстрині народної творчості. Мріє лише про одне – власний музей, який, попри обіцянки, так ніхто й не допоміг відкрити. Жінка сподівається, що тисячами її робіт таки будуть милуватися ті, кому не байдужа народна творчість. Анастасія Старовойт, Юрій Романюк, новини телеканал Інтер.